Охайне та красивий двір завжди буде наповнений життям і людьми. У цьому впевнені мешканці будинку номер 1 по вулиці Шахтарської Слави, що у Роденському. Їхнє подвір'я чисте, затишне, квіткове. Є стіл, за яким збираються сусіди. І дуже хотілося встановити ще кілька лавочок. Ми вирішили, що лавочки нам потрібні для благоустройства, щоб очень, нас багато молодежі приходить. Готуються встановити нові лавочки і жителі будинку номер 32, що по вулиці Краснолиманській. Голова ОСББ Ірина Біляєва розповідає, кілька років тому з'явились дві лавочки поблизу одного з під'їздів. Зараз прагнуть облаштувати територію ще одного. В цьому році вирішили, навели порядок і вирішили облагородити немножко теж місце, де могли б посидіти, віддохнути наші бабусі, дідусі, інші помоложе жильці з дітками. Замовлення від голів ОСББ, старших будинків та активних городян до міської влади надходять постійно. Аби облаштувати прилеглу до будинків територію, мешканці просять будівельні матеріали, саджанці, лавочки, урни, елементи дитячих майданчиків. В нашому місті дуже багато активних людей, які участвують в різних міських програмах. То ли це програма 200-200, то ли це участь в конкурсах по міні-проєктам, то ли участь в конкурсах на кращий двір, кращий будинок. І дуже приємно з такими людьми працювати. Програма передбачає тісне співробітництво. Матеріали виділяє місто, а мешканці вже самі займаються благоустроєм.